Я думав, що поїздка буде, якби так як завжди, там державні структури організовують чисто для галочки. Але поїздка була дуже конструктивна. Вже ми можемо вести координацію в плані того, що, от скажімо, ми дуже часто от збираємо продукти і не знаємо, куди везти. Ми веземо на Айдарч, там на Дачне, там дуже багато продуктів. А от вчора мені дівчина з Черкаської області сиділа рядом біля мене і каже, от ваша 51-ша в Кремінні, каже, хлопці голодні, голі, босі сидять. Я от жінці позвонив, бо вона вчора виїхала машиною. Uh-huh. Кажу, от заїдьте туди, або там Коля Вірний служить там. Uh-huh. Скажи, що туди завів з хлопцем, бо там, де вони базуються в Дачному, їжі, о. Uh-huh. А десь 50 кілометрів збоку хлопці голодають, чисто голодають. З їжею, з грошима така проблема, що хлопців авітаміноз. Тобто дуже багато, скажімо, нам несуть сала, макаронів, не потрібно цього. Краще принести там гроші. Ми купимо самі, скажімо, того гірка, помідора, отакі. Останній день виїзду, то що там тиждень-два ми збираємо, потім виїжджаємо. Ми трошки краще знаємо, що купити. От, скажімо, Порошенко, да? Він я якби до цієї поїздки думаю, він наш президент чи не наш президент. Ну якби ініціативи йдуть, але я дуже прекрасно розумію, що вони поки донизу дійдуть, там 80% губиться. Через те, що клерки всі залишилися старі.